В понедельник, 27 апреля, началась 5-я международная конференция «Проблеми зняття з експлуатації об'єктів ядерної енергетики та відновлення навколишнього середовища» ІНОДЕКА-2020. В первой части конференции приняли участие глава Госагентства Украины по управлению зоной отчуждения «Калашник», Валерий Сейда, первый зам генерального директора ГСП ЧАЭС, Сергей Дудкин Арс и замдиректора Института проблем безопасности атомных электростанций Национальной академии наук Украины Сергей Паскевич. Открыл конференцию мэр Славутича Фомичев. На цьогорічній конференції у нас зареєструвалась 101 особа, незважаючи на той формат, який ми сьогодні маємо, який не властивий для нашої конференції, але вже дуже звичний для, я думаю, переважної більшості учасників. Ми звикаємо жити в онлайні, і в зв'язку з тими обмеженнями, які запроваджені сьогодні практично в усьому світі, не лише в Україні, наша конференція відбувається саме в такому режимі, в режимі онлайн-спілкування. Дякуємо нашим партнерам, які завжди підтримують нас в проведенні нашої конференції. Це і Національна академія наук України, Академія технологічних наук, Національний технічний університет, КПІ Ігоря Сікорського, як я вже згадував, один із організаторів, Асоціація підприємств промислової автоматизації України, відокремлений підрозділ ДП НАЕК «Енергоатом», «Атомремонтсервіс». І сьогодні ми будемо мати можливість почути, а чим живе «Атомремонтсервіс» в цей період. Три теми маємо на сьогоднішній конференції. В три дні вона буде проходити. Отже, 27 квітня тема нашої панелі «Чорнобильська АЕС та об'єкт укриття», 28 квітня – «Атомна енергетика та нова генерація», і 29 квітня – «Від катастрофи до нового життя». Така тема саме цієї дискусії. Конференция проходит в нашем городе с 2016 года в рамках мероприятий годовщины аварии на Чернобыльской АЭС. За это время более 500 научных специалистов и практиков из Дании, Белоруссии, Германии, Польши, России, Испании, Норвегии, США, Франции, Чехии, Японии и других стран побывали на нашей конференции. Пленарную дискуссию «Від катастрофы до нового життя. Виклики COVID-19 Чернобыль» открыл городской председатель Юрий Фомичев. Чи можемо ми провести паралелі між цими подіями в світі? В контексті техногенних катастроф в Чорнобилі 86 рік, Фукусіма 2011 і пандемія цього року в усьому світі перед суспільством постають нові виклики, нові завдання, які треба вирішувати. І можна точно сказати, що після пандемії світ точно буде іншим. Точно все зміниться. Чи можемо ми порівняти вплив на суспільство від Чорнобильської катастрофи і від пандемії? Фактично, аварія 86-го року була таким одним із головних критеріїв розпаду великої країни, яка називалась Радянський Союз. Зрозуміло, що це не єдиний чинник, але скидати його з рахунків точно не варто. І ми можемо провести паралель між Чорнобильською катастрофою і пандемією COVID-19, і по розвитку подій. Коли в одній країні відбувається щось надзвичайне і відверто на початковому етапі влада замовчує, а звертаю увагу, що і та інша країна – це країни комуністичного напрямку свого суспільства. Але зрозуміло, що Китай взірця 2020 року – це абсолютно інша економіка, ніж Радянський Союз зразку 86-го року. Але певну паралель можна провести і тут. Наслідки COVID-19 для кожної країни мають різні значення. Але однозначно всі країни будуть змінюватись. І мені здається, що жодна з країн не продемонструвала готовність до такого виклику. І навіть Китай, який продемонстрував позитивну динаміку захворюваність одужання, не може сьогодні гарантувати своєму суспільству безпеку від вірусів. Ми бачимо, що країна все одно є в світі відкритою для економічних зв'язків, туристичних зв'язків, різних логістичних напрямків, і тому зберегти сьогодні спокій навіть в Китаї неможливо. І мені так здається, що під час цих подій в світі вплив міст на вирішення проблем суттєво збільшився. Те, про що ми неодноразово чули останні роки, що світ буде змінюватись в бік розвитку міст, воно відбувається прямо зараз. Як ці міста будуть розвиватись – це велике питання.
виклики є не лише для міст, виклики в кожній галузі, в кожному напрямку, в кожній сфері економіки. І дуже важко працювати тим підприємствам, які працюють дистанційно, мають роз'їзний характер роботи. Таким прикладом, в нашому місті є «Атомремонтсервіс» державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Люди, які працюють в «Атомремонтсервісі», працюють дистанційно на різних атомних блоках, електростанціях, виконують ремонтні роботи. І транспортування цього персоналу в таких умовах, які маємо сьогодні, дуже непросте. Эту тему подробно осветил зам технического директора по инженерным работам Атомремонтсервиса Сергей Дудкин. Як зміниться інфраструктура міст після пандемії COVID-19? Ну, можемо передбачити точно, що інфраструктура і просторовий розвиток буде намагатись розвиватись горизонтально, не вертикально, як це відбувалося останні роки, коли земля є дуже дорогою, особливо в мегаполісах, її обмаль, і тому вплив цих мегаполісів на навколишні міста буде збільшуватись, але ми маємо шанс для малих монопрофільних міст також займати своє місце в цій системі координат і демонструючи високу якість життя, яка точно буде переглянута після того, як ми вийдемо з цієї пандемії і повернемось до звичайного життя. Але зміни нас будуть чекати і в атомній енергетиці. Я в цьому абсолютно переконаний, і в частині безпековій, тому що крім впливу радіаційного випромінювання, безпеки взагалі експлуатації атомних блоків, безпеки поводження з радіоактивними відходами чи з відпрацьованим ядерним паливом. Сьогодні ми маємо виклик ще й пандемії, і вірусу. На сьогоднішній день в Славутичині не зареєстровано жодного випадку захворювання на ковід. І це приємно, що наші кроки були правильні, і сьогодні ми маємо саме таку ситуацію. Але які наслідки обмеження для самої ЧАЕС? Чим живе сьогодні станція? Як пройшов цей рік? Ми знаємо проведення в експлуатацію НБК, роботи по Хаяту-2 і все інше. Про це ми сьогодні почуємо від першого заступника генерального директора Чорнобильської атомної електростанції Валерія Сейди. О роботі над тушеннями пожарів розказав Сергій Калашник, глава Государственного агентства України по управлінню зоною відчуження. Сам пожар, він зайшов з території Житомирської області, Народнического району, фронтом порядка 20 кілометрів. И те силы, которые у нас были на тот момент, находились в зоне отчуждения. С учетом пандемии мы максимальное количество людей вывели с территории зоны отчуждения. Вот теми силами, которые мы могли отреагировать, их оказалось недостаточно, чтобы мы смогли удержать фронт пожара 20 километров в длину. И пожар зашел по поймам рек, Ужа, ее притоков. Стала гореть трава высокая, там, до полутора метров. Вот. Причем с большой скоростью помогал западный ветер. И вот такие хвосты вдоль русел рек, они просто ворвались в зону отчуждения. Загасить их нет никакой возможности, потому что техника, которая была и есть в распоряжении не только наша, а и ДСНС, когда они уже включились, она не могла подъехать к устьям этих рек, потому что в любом случае это низина, даже если там нет воды, заболоченность, то есть машин 5 оставили там, потом их вытаскивали. Из русел рек это все разрослось по лесу, добавляет ветер, торфяники, и мы получили на сегодняшний день общая площадь угодий лесных, которые подверглись пожару, это порядка 20 тысяч гектаров. На сегодняшний день мы можем сказать, что пожар практически ликвидирован. Вчера я делал облет с президентом, премьер-министром и исполняющим обязанности нашего министра. Задымленность, да, есть, но она небольшая. Открытых очагов разгорания, открытых очагов огня их нет. Горят два торфяника, один с левой стороны. Порядка 20 гектаров, второй чуть поменьше с правой стороны. Сейчас попробуем их заливать водой, сделать соответствующую оболочку и залить водой, чтобы они стояли просто как пруды в воде. На протяжении, наверное, последних двух недель общее количество людей, которые работали при ликвидации пожара, составляло 1300 человек. Примерно 1100 человек ДСНС. Пришли к единственному правильному решению, привлекли большую технику, это так называемые БАТы, инженерные машины,
Вот, и очаги пожара, в которых невозможно попасть в середину для того, чтобы их погасить, даже с помощью авиации и вертолетов. Каждый день работало около 4 самолетов с Нежинской базы и 2-4 вертолета, которые имеют возможность набирать воду непосредственно с Припяти. Но ими можно загасить только верховой пожар, чтобы не было распространения по верху. Все, что горит внизу, туда необходимо доходить, убирать эти пни, убирать эти остатки бревен, которые еще с предыдущего пожара остались 2015 года, примерно такого же по величине, по площади, но чуть поменьше. Горело и там, потому что деревья, огарки эти не были убраны, и они подсушенные, горят еще лучше, чем хвоя. Вот. Приняли решение это все обваловать минерализированными полосами и занять оборону, чтобы оно просто не вышло дальше в чистую часть леса. Ну вот на сегодняшний день это решение реализовано, поэтому вот такая получилась площадь до 20 тысяч гектар. Это оценка независимых институтов, она со спутника, каждый может ее проверить. Конференция закончила свою работу в среду, а в четверг мы пообщались с активным участником конференции, директором объекта укрытия с 1995 по 2002 год Валентином Ипполитовичем Купным. Что понравилось? Первое – это содержание. 3 дня. Для меня, естественно, первый день, объект укрытия, был наиболее интересный и наиболее содержательный. Mm-hmm. Остальным дням тоже там было что слушать, так бы я сказал. Mm-hmm. Вот. Это первое, что понравилось. Второе, я с удивлением, так для себя с удивлением, вот, понял, что вот так онлайн вообще можно общаться. Да. Очень может быть, что это для многих оказалось более удобно, сидя дома, да, вот, принимать участие. Вот. Но все-таки вот такое вот личное общение, они, конечно, более предпочтительны. А подведение итогов 5-й конференции решили провести первый день проведение 6-й в 2021 году. Все-таки личного контакта, общения глаза в глаза не хватает. Хотя форма проведения конференции в этом году для многих была и неожиданной, и приятным откровением.